У чергове засідання суду у справі колишнього голови КМДА Олександра Попова. Йому закидають посібництво правоохоронцям під час розгону Євромайдану 2013 року. Сьогодні в суді допитують постраждалих. На якому етапі процес зараз, знає Григорій Пирлік. Він на прямому зв'язку зі студією. Що на цю мить у суді, Григорію? Олександре, наразі в суді тривають допити потерпілих. Вони розпочалися сьогодні о 10 ранку і будуть тривати ще кілька засідань. Бо до того, як ми залишили зали суду, сторони встигли опитати лише двох потерпілих. Це студенти Роман Шаран та Деніс Дацюк. Ось що потерпілий Роман Шаран розповів про те, як його били на Майдані Незалежності у ніч на 30 листопада 2013 року. Перші удари були ззаді по шиї, так. Пізніше кинули. Скільки ударів по шиї? Два удари. Ударили. Я точно не пам'ятаю. Ну, не менше двох ударів, так. Пізніше скинули вниз і там же і ногами, і який камінь на себе ударив. Ось ви чули, що Роман Шаран розповідав про те, як йому наносилися удари кийками та ногами. Обидва потерпілих, допитаних сьогодні серед інших постраждалих, заявили цивільні позови до Попова. Роман Шаран вимагає з колишнього голови КМДА 200 тисяч гривень, а Деніс Дацюк – 100 тисяч. Адвокати прагнуть довести і запитують, чому саме цивільні позови висунуті до Олександра Попова і чи завдав саме він шкоди їм. І ось можемо почути відповідь одного з потерпілих Дениса Дацюка. Саме він не позову, але його дії були спричинені. Я не знаю свою відповідь. І, власне, у ці хвилини закінчилося засідання суду. Про його результати та про перебіг процесу розповім докладніше о 18:30. Григорій Пирлік, Шевченківського райсуду Києва. Там провели чергове засідання у справі Олександра Попова.